сучасному світі мало хто дбає про старше покоління. Таке враження, що всі думають, що завжди будуть молоді. І я б хотіла сказати, що ці дівчинки, які до нас приходять, вони неабиякі відважні. В тому плані, що вони пішли супроти суспільної думки. Я спочатку скептично трохи ставилася, чесно. Думаю, ну буде група здоров'я. Нічого подібного. Вони дають такий результат, з такою енергією, з таким ентузіазмом приходять. У мене мама була така перша, що в такому віці, як 64 роки, почала займатися в студії балетній. Мама таке було трошки здоров'я не дуже добре, у неї був вже гор почався, і в неї такий був тремор есенціальний. І, в принципі, коли вона почала займатися, в неї покращилось здоров'я, вона стала себе дуже добре почувати. 65 років я роблю шпагат. Хочу для розвитку свого тіла, щоб бути стрункою, бути не сутулою, ходити рівненько. Ну що ще, борюсь проти цілого літа. Машинка правильно пере, посудомийна машинка миє, городи ніхто не садить. Нам тільки треба насолоджуватися життям. Уявіть собі, що дівчина, яка ніколи не мріяла бути балериною, і навіть собі не уявляла, що, що колись вийде на сцену там якось. І я тепер буду 10 березня виступати, брати участь в відкритому уроці з балету, буду танцювати баядерку, танець стіней. Ви знаєте, що старість відмінили? Серйозно? Так. Я вам це авторитетно заявляю.